Московською – Чорнобаївська, Абхазська стане Ірпенською, а замість провулка Московського з'явиться провулок Азовсталі. 31 назву вулиць та провулків, пов'язаних з Росією, перейменують у Дніпрі. Також у місті вулиці носитимуть назви українських бригад 25-ї Січеславської та 93-ї Холодноярської. У міськраді кажуть, це не остаточний перелік. З'являться й назви на честь населених пунктів, які постраждали від російської навали – Гостомельська, Бучанська, Бородянська, Дебальцівська та інші. Що про перейменування вулиць думають народні експерти, зараз запитаємо. Так як вони кажуть, я готов перейменувати весь мир. Будет даже не слышать, могу сказать. Ну что такое Московск? Москва бомбит, нас ракетами бросает. Я буду... Нет, только однозначно переименовать. Я такой человек классический. Я всегда отрицательно отношусь. Я вважаю, что это хорошая идея. Переименовать улицы с российскими названиями на какого-то, например, украинского героя, который сейчас там на передовых. Так що я підтримую цю думку. Так і треба перейменовувати. А що нам той Жуков? Що нам? Нас своїх героїв багато, які загинули і ще 14 років, і ще загинуть. Тому я все правильно вони роблять. Русский военный корабль, русские невоенные улицы, на первый взгляд, они все идут в одном направлении. Мы читали список, в принципе. Многие, конечно, мы не знаем, что у нас такие были, но, в принципе, мы поддерживаем. Почему нет? Я больше от нейтралитета в сторону положительную. Но если переименуют, это никак не повлияет на нашу дальнейшую жизнь. Когда-то я, наверное, это не принимала, особенно если это было связано с российскими там писателями и все. Ну, наверное, после того, что происходит, я это полностью поддерживаю. Це треба було зробити ще в 2014 році. Наші нам ці профашистські назви, ну серйозно, це нормальний крок, не бачу проблем.